За весь час, поки я був, з першого дня війни, я не прослухав жодного трека, жодного. Співав сам, грав на гітарі, співав з хлопцями, разом сиділи, так, але музику слухати не міг. Мені прийшлося би дуже довго думати для того, щоб відповісти на таке складне питання, тому що емоцій було дуже і дуже багато. Вони мені часом сняться, ці сцени. Літачок, пам'ятаю, який без 24 ранку по нас з колегою випустив ракету. Я фотографував його, такий весняний чудовий день, сонечко світить, перше сонце. І він літає, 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 такий, в нього війни немає, в нього все добре. Це дикі люди, абсолютно дикі. В них немає навіть натяку на те, що вони належать до цивілізації людської. Вистояти, перемогти. Така мета українців. Як виборює перемогу музична спільнота? Про це говоримо з Віктором Шайдою. Він волонтер, доброволець, співак, керівник оркестру головного управління поліції у Хмельницькій області. Вітаю, Вікторе. Вітаю. Від початку війни, від самого початку війни, в перші дні ти став устрій. Розкажи нам, що тоді відбулося? Ну, що відбулося, ми всі пам'ятаємо дуже добре. Я думаю, і дуже довго будемо пам'ятати. Для мене особисто, для моєї родини війна почалася дуже рано. Ось тривогою, і тривогою в сенсі сигналу тривоги, тому що всі ми поспішили в поліцію, на службу, хто на роботу, на наради термінові. Ось, і, а для родини ще й тривогою за двох дітей, які студентами в Києві перебували в цей момент. Ми не знали, тому що зв'язку не було надійного, як пам'ятаєш. І ми вже пізніше знали, що вони разом з іншими в метрополітені вже укривалися від бомб, від тих ракет, від всього того безладу, який вже в той момент діявся в Києві. Ось буквально там за кілька годин їм вдалося звідти приїхати. А то було складно, насправді. Дуже складно. Вони їхали аж через Черкаську і Кіровоградську область, щоб потрапити до Хмельницького з друзями. І одразу, як тільки приїхали, одразу військомат. Ось, і я разом з ними. Так ми опинилися в територіальній обороні, яка згодом стала 19-м батальйоном, 19-м окремим стрілецьким батальйоном Збройних сил України. Я не буду із себе, як то кажуть, ліпити великого героя. Ми особливо в ті часи ми не брали участі в бойових діях, але були зосереджені в районі Харкова і згодом зайняли позиції також в Харківській області на звільнених територіях і таким чином здійснили оборону, перша лінія оборони міста Харкова. Війна для тебе – це твоя активна діяльність волонтерська з 2014 року, з квітня. І тобі неодноразово, навіть не перелічити, скільки разів доводилось бувати там, де тоді була така ситуація війни, не широкомасштабної тоді ще. І коли ти вже був на іншому боці, тобто до вас, напевно, приїжджали волонтери. От як ти розкажеш про ту різницю, що відчувають вояки, коли до них приїздять волонтери, і наскільки та волонтерська допомога потрібна і важлива? Дякую за дуже цікаве питання, тому що воно мене дуже свого часу турбувало, і я думав про це дуже і дуже багато. Тому що, направду, коли ти волонтер, і ти приїжджаєш, допомагаєш, а приїхати і допомогти цьому чудовому моменту, фактично, ну, якби ціль, це є наша ціль, приїхати, допомогти, привезти допомогу. Передує дуже великий період збору цієї допомоги, акумуляції, об'єднання людей і так далі. І це дуже трудоємний процес. І одна справа, коли ти допомагаєш, інша справа, коли приїжджають до тебе. Це сприймається абсолютно інакше, абсолютно інакше. Коли ти приїжджаєш, ти отримуєш величезне задоволення, ти отримуєш величезний заряд неймовірної енергії. Ти розумієш, що твоя діяльність, діяльність твоїх друзів, вона приносить результати, які ти бачиш, які ти можеш осягнути. Коли приїжджають до тебе, в мене серце просто розривалося. Від емоцій, напевно, позитивний, так? Я не думав, що я такий сентиментальний, чесно. Тобто,
Можна сказати, що оті листи, можливо, листівочки, які ще поряд із якимись продуктами чи речами передають волонтери, це теж важливо? Це надзвичайно важливо, і це той неймовірний заряд енергетики, який дійсно тримає бійців, як то кажуть, в авангарді і тримає в тонусі. Кожного разу ти відкриваєш цю коробку, ти вже навіть знаєш приблизно, що там в тій коробці є, бо ж там і смаколики, і таке, і сяке, але завжди неодмінно наверху лежать малюнки, лежать якісь фенічки, браслетики, там різноманітні поробочки, сувенірчики, всі вони підписані. Ось я пам'ятаю, як нам передали абсолютно незнайомі люди з Чернівецької області, не те, що земляки, з Чернівецької області, з якогось дуже-дуже далекого села Сторожинецького, я пам'ятаю, району, на Великдень передали паски. Зовсім не такі, як в нас печуть в Хмельницькому. Такі великі, якісь такі розлоги, ну дуже-дуже великі хліби такі прямо. Так. Ці коробки були такі непідйомні, величезні. І скільки там було листів, так, написано руками таких, ну видно, що звичайна сільська жінка з помилками, великими такими крупними літерами, може навіть вже в такому дуже поважному віці писала цей лист, і це було дуже дощемо, дуже-дуже так незабутнє. Люди творчі, вони емоційні, і ми присвідчились у цьому ще раз із твоєї розповіді, але мистецтво. Фраза, чи то її говорив Цицерон, чи йому приписують, про те, що коли говорять гармати, музи мовчать. Як себе поводять музи зараз у нас в Україні? Чи вони мовчать? А якщо не мовчать, то що відбувається? Дуже дискусійна тема і дуже широка тема. З одного боку, музи мовчать. Вже я пам'ятаю, я слухаю музику кожного дня і слухаю багато, не тільки тому, що я люблю слухати музику, а тому, що це моя професія, я повинен слухати музики багато, розвивати слух, аналізувати різноманітні тембри, там, мелодії там, і так далі. Ну, не буду ускладнювати цю тему. І я хочу сказати, що за весь час, поки я був, з першого дня війни, я не прослухав жодного трека, жодного. Співав сам, грав на гітарі, співав з хлопцями, разом сиділи, так. Але музику слухати не міг, книжку читати не міг, ну абсолютно, то воно зовсім не йде. З іншого боку, потрібно зауважити, що те, що ми бачимо зараз в українському етері, на музичних каналах, от та докорінна така просто радикальна зміна наголосів, акцентів в музичному середовищі, в музичному контенті, ну воно не може не тішити. Тому що я думаю, що наша мета, можливо, не мета, а завдання, одне з головних завдань українських музикантів, українських митців – це зробити так, аби витіснити абсолютно будь-який російськомовний, взагалі російський контент з медіапростору України. Абсолютно, тобто повністю. У нас не повинно бути, а от Моргенштерн поганий, а хтось там якась хороша. Там хороша, да, Земфіра хороша. Нам все одно, вони хороші, погані, в нас ми розбиратися в цьому не будемо. Їх тут бути не повинно, нікого. Ні музикантів, ні письменників, ні поетів, ні хороших політологів там їхніх, журналістів і так, геть з України. Ти був волонтером, ти був добровольцем, ти музикант був, є. І волонтер так. І волонтер залишаєшся. Я саме про те, що як з музикою? Ти повернувся, ти керуєш оркестром. От те, що ви робите, наскільки те важливо у нас і за кордоном, напевно, якщо ви там виступаєте, розкажи про це. Ну, це логічне продовження попереднього запитання. Ми робимо зараз з моїм колективом і зі всіма, з ким співпрацюємо, все для того, щоб витіснити російськомовний продукт. Ті музичні твори, які ми записуємо, а записуємо ми їх професійно, ну, можна сказати, це твори, які готові для публікування як в контексті аудіо, так і в контексті відео, тобто в найвищого рівня професійності. Ось, і вже нам вдалося записати кілька таких патріотичних треків. Які? І це насамперед ми записали буквально за місяць до цього широкомасштабного вторгнення, ми записали такий спільний проект Хмельницької області, Сумської і Донецької області, оркестри якраз поліції цих областей. Записали з колегами гімн Організації українських націоналістів, відомий як «Зродились ми великої години».
Ось на даний момент на Ютубі цей трек набрав понад 250 тисяч переглядів і там тисячі коментарів, вподобає. Був трансльований на різноманітних каналах. От, і багато в мене було зустрічей на телебаченні з приводу якраз цієї роботи. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Потім дуже вдала наша робота. Це пісня «Мої предки» або рядок з автобіографії на вірші Оксани Забужко. Музику написали сестри Тельнюк. Також ми її робили, знімали вперше в кіношному такому форматі, в кіноформаті з нашими друзями, з талановитим українським режисером Джоні Київським. Знімали на теренах Хмельниччини, на Бакоті, в Кам'янці-Подільському. І в Хмельницькому знімали, також знімали героїв наших, різних родів, скажімо, силових структур, військ. От, там ви зможете побачити цікавих особистостей, відомих і дуже відомих. Ось. І зараз також цей наш відеоролик, він б'є там всі рекорди, і вже під 100 тисяч переглядів має. І також його взяли до ефіру і українські телеканали, і навіть я відправляю в Канаду на радіостанцію Sounds of Ukraine. Мої предки були не вбогі на пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога за волокам ніхто не служив. Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. В планах побільше такої музики, і я би рекомендував і просив всіх наших колег робити творити. Саме так. Творити, звісно. Я декілька разів, а якщо не сказати багато разів, слухала цю пісню «Мої предки», і вона однаково емоційно сприймається і коли ти просто слухаєш, і коли ти дивишся, хоча дійсно там чудові краєвиди, Хмельниччини і так далі. Ви виконуєте українську музику, ваш оркестр, за кордоном. Чи бували ви за кордоном уже, от відколи триває повномасштабна війна? Ми представляємо Україну, українську поліцію за кордоном з 2010 року. Ось, і так вже склалося, що ну, практично кожного року, а подекуди і по кілька разів на рік ми бували в різних країнах, і в Польщі, і в Франції, і в Німеччині. Але спочатку широкомасштабного наступу, звісно, не до того було. І поліцейські, які служать у нас, музиканти, я маю на увазі, вони, для них пріоритет номер один, звісно, це захист прав і свобод громадян. Тобто вони брали участь в заходах з захисту якраз правопорядку. Те, що стосується цивільних, ну цивільні також долучилися до волонтерства, і оркестр ну, переважно займався саме цим. Допомогою Збройним силам, допомогою добровольцям. Тому не на часі було їхати за кордон. Я думаю, як тільки ми безумовно отримаємо перемогу. Це навіть не обговорюється. Ми поїдемо, тому що нас там чекають море запрошень і в Німеччину, і в Ліхтенштайн, і в інші країни, і в Канаду. Вже мені вже телефонували і пишуть, що от би було добре, якби ви сюди приїхали. Ну, Україна в нас це тема номер один у всіх засобах масової інформації всіх країн світу. Тому не дивно, що проявляють інтерес до нас. Хмельничани часто бачать, як на різних майданчиках у нас відбуваються такі імпровізовані концерти. Їх організовують з метою зібрати якусь волонтерську допомогу. Розкажи трошки про цю діяльність. Там музиканти беруть і співаки беруть участь у цих заходах. Чесно, я не знаю от іншого регіону. Можливо, я не хочу нікого образити. Зрозуміло, що кожна жаба, як то каже, своє болото хвалить. Але, направду, так як збудована робота волонтерів
зокрема, і мистецький, ну, мистецька складова мається на увазі, як в Хмельницькому, в Хмельницькій області, я не знаю, більше настільки потужної організації і настільки дружних. От в нас не просто там волонтери, от ці там конкурують з цими, а от ці там роблять оце. Всі разом, спільно, якось об'єдналися. Ну, це добра традиція. Це з 2014 року. Навіть раніше, напевно. Але от з 2014-го. Ну, ми з 2010-го, я пам'ятаю, ми робили тоді ще концерти, допомагали купувати лапароскопічний інструментарій для дитячої міської лікарні. Це 10-й рік, мені здається, був. Тобто волонтерство, воно було. Тут воно було. Але просто з 2014 року змінилися контексти, змінився дискурс і вже більш зосередилися на тому, що допомагаємо Збройним силам. Ну і, відповідно, людям, які потерпають від цієї агресії, від наслідків. Але от мистецька сотня Гайдамаки, тоді, коли ви їздили, там були і співаки, і не тільки, і музиканти, і інші люди. От цей ваш колектив, він так і залишився, чи хтось доєднався до вас? Він залишився, він дуже і дуже розгорнув діяльність свою. Я не боюсь там нескромним здатися. Я думаю, наша організація входить в трійку найкращих волонтерських організацій нашого краю. Ось, і я не зможу навіть полічити, наприклад, кількість машин, скільки от організація зараз передала на потреби фронту спочатку, за минулий рік. А вантажі, я думаю, виміряються там сотнями тонн. Буквально зараз Сашко Попов в дорозі і везе 20 тонн допомоги за кордону, тому тут... Наостанок, я планувала тебе запитати, які найяскравіші емоції ти за цей рік, що минув, відчув, пережив. Ну, ти вже трошки сказав, коли ті емоції були, можливо, ще були випадки. І яка найбільш значуща подія була за цей рік для тебе? Мені прийшлося би дуже довго думати для того, щоб відповісти на таке складне питання. Тому що емоцій було дуже і дуже багато. Вони мені часом сняться, ці сцени всього і минулого їх навіть року. Не яскравими назвеш, а якимись, які жахають, напевно, ті випадки, які викликали. Москальський літачок, пам'ятаю, який без 24 ранку по нас з колегою випустив ракету. Слава Богу, що трошечки не розрахував. Це я пам'ятаю. Пам'ятаю, ракетний обстріл також 4 калібра по нашій базі прилетіло. Теж це пам'ятаю. Пам'ятаю Джміля, який літав над Квіточкою в Полтавській області, а я фотографував його. Такий весняний чудовий день, сонечко світить, перше сонце. І він літає. Такий, в нього війни немає, в нього все добре. Ось, ну, якісь такі от моменти. Ти розказуєш, як така людина з таким тонким відчуттям і світосприйняттям. Дуже твоє світосприйняття змінилося, хоча ти, бачиш, таким романтичним і залишився, але отой гард, він з'явився якийсь, якого не було раніше. Я став спокійнішим, в рази просто, я не знаю, з чим це пов'язано, просто спокійніший став. Можливо, це просто вік такий. А можливо філософське переосмислення після того джмелика, якого ти бачив. Можливо. Визначився в пріоритетах, напевно. Да. Все, от такий складний час, він розставляє все на свої місця. Взагалі, ця війна і служба в армії на війні, вони обнуляють всі твої попередні всі заслуги, там, визнання, всі твої досягнення якісь. І ти просто йдеш туди, куди тобі кажуть, ти робиш те, що потрібно для перемоги, і ти відчуваєш, що ти не даремно на світ народився. Ну, от якось так, напевно. Хоча, напевно, більше можна було б з цього приводу сказати, але це треба дуже довго говорити. Але, скажімо коротко, перемога буде, вона буде неодмінно, бо дуже багато для цього вже і зробили українці, і продовжують робити. І слава ЗСУ, нашим захисникам, які це все... Слава справжнім героям, так. Так. Ну, віддати належне, звісно, в підтримці всього світу, тому що я, як людина, як любить історію і багато прочитав книг з цього приводу,
Я не знаю жодної війни, в якій би переважно, ну, більшість країн світу об'єднались і програли цю війну. Такого не буває. І тому для тих, хто, наприклад, сумнівається, або кого дуже, можливо, гнітить оця обстановка інформаційна, що от буде там широкомасштабний наступ і так далі. Друзі, широкомасштабний наступ вже відбувся рік тому. Їм нічого нам пред'явити. Вони можуть отак от просто кошмарити, як то кажуть, цивільне населення своїми тими ракетами, яких там у них небагато залишилося. І вони не можуть нічого нам протиставити. Нам, я маю на увазі, всім людям цивілізації планети Земля. Тому що вони не є цивілізацією. Ми живемо в 21 столітті, а вони живуть в 15-му приблизно. В часи от ще до Івана Грозного якогось. Оце кров пити, вбивати людей, різати, все нищити. Там і так далі, і так далі. Я міг би з цього приводу розказати деякі дуже такі подробиці безпосередньо з тих місць, де Збройні Сили України звільнили територію, але це буде дуже, ну, поза, скажімо, це буде просто поза якимсь розумінням взагалі природи людської, тому що, ну, хоч, я кажу, це, ну, хоч, це хоч просто трошки дикість. Розкажи. Це дикі люди, абсолютно дикі. В них немає навіть натяку на те, що вони належать до цивілізації людської. Немає натяку, просто можете повірити. От після того це вже... просто знищити, все абсолютно знищити, абсолютно все. Навіть те, що тут, ну, люди, зрозуміло, там, коли армія з армією воює на полі бою, так і так далі. А коли вони знищують, ну, якби ознаки цивілізації, там, ну, прийшов, наприклад, там, розвалив там комп'ютер, так, розбив просто комп'ютер. Він просто стоїть, вже все, в цій хаті нікого немає. Він просто прийшов, розбив його, там, знищив, розстріляв монітор. Для чого? Для чого це робити? Що ти хотів цим доказати? Ці ж історії, що ми знаємо ще спочатку, як вони там крали інтернет, оцей коробки. От він думав, що він привезе до себе в Якутію кусочок інтернету в тій коробочці. Так, от, так. Тобто це люди з певно обмеженим якимось інтелектом і дикунськими якимись своїми просто звичками. Але, напевно, хотіли залякати, хоча от і Хмельницький після тих прильотів, напевно, ще більше злості у всіх людей, як в усій Україні, певно, відчувають люди. І ще більше бажання помститися за те, що роблять ці нелюди. Біда також об'єднує. Так, так. Звісно, і розуміння є в наших людей, треба віддати належне. І люди розуміють небезпеку, правда, не всі, тому що часто густо бачиш сигнал тривоги, а люди собі шпацірують, гуляють собі, бо ж, ну, таке, тривога прилетить, але ж не в мене. Повернусь до того, що ми йдемо до перемоги, і то буде обов'язково. Ситуація, події відбуваються стрімко. Будемо сподіватися, що надовго ця наша боротьба не забариться, перемога, і недовго нам доведеться її чекати. І разом відсвяткуємо. А от тоді вже будуть і пісні, так, і музика. І, звісно, слава тим, хто загинув за нашу перемогу.